У Києві на Майдані Незалежності десятки людей зібрались на мітинг з вимогою до президента України підписати закон про національне військове меморіальне кладовище, адже без його підпису будівництво цвинтаря почати не можуть, а родинам немає де ховати своїх героїв. Детальніше про події розкажемо у нашому сюжеті. Пані Людмила стоїть на Майдані Незалежності з портретом її сина Віталія, який служив у бригаді «Азов». Він загинув у перший місяць повномасштабного вторгнення, але й досі не похований. Жінку обурює, що за 9 років російсько-української війни і досі не побудували військове кладовище. Наша дитина не похована ніде, наша урночка зберігається вдома. Тому ми дуже-дуже хочемо, щоб якнайшвидше вирішилося це питання, щоб ми могли в дійсності вшанувати своїх героїв і не тримати цей такий важкий груз вдома. Це дуже важко. Я не хочу нікому побажати цього. Коли в тебе просто стоїть портрет, в тебе стоїть урночка з прахом твоєї дитини, ти не маєш місця, куди прийти, куди покласти квіти, вибачте, де слізу даже пустити. Схожа історія і в пані Нелі з Маріуполя. Жінка сподівалася на швидке будівництво військового цвинтаря і забрала урну з прахом сина додому. Але материнське серце не витримало горя, тож після довгих вмовлянь родичів пані Неля зважилась поховати сина на іншому кладовищі. Тепер же разом з іншими матерями вимагає підписання закону, щоб розпочалося будівництво цвинтаря у Биківні, де з почестями перепоховає сина поруч з його побратимами. Тим паче, що парламентарі проголосували за закон ще в травні цього року. Вистачає лише підпису Володимира Зеленського. Ми були ошарашені, коли представник Офісу президента сказав про те, що він не знає, що на столі у президента лежить цей закон, який підписала Верховна Рада. Повинні витягти цей законопроект, який ми не знаємо, де він знаходиться, але ми знаємо, що Верховна Рада його передала на підпис президенту. І все ж таки, щоб у папку на підпис у президента цей законопроект був перший. Нині у Києві декілька сотень загиблих захисників із бригади «Азов» залишаються непохованими. Патронатна служба власним коштом організовує похорони, а також фінансує зберігання тіл у рефрижераторах. Серед сотень загиблих є й неідентифіковані. Поки не побудують військове меморіальне кладовище, ховати їх ніде. Але саме в Києві ми домовилися, що будуть тіла зберігатися, допоки, по-перше, не буде співпадіння, а по-друге, якщо вже залишаться все ж таки якісь, які не будуть співпадати, і їх ми вимушені будемо ховати як невідомих, то ми будемо підбитися за те, щоб це сталося вже на військовому меморіальному кладовищі. Організаторка мітингу, засновниця громадської організації родин загиблих захисників України «Серце назовні» Віра Литвиненко і сама втратила сина, якого досі не може поховати. Як кожна мати, вона бореться за вшанування свого героя і оббиває пороги державних інституцій з вимогою швидше побудувати військовий цвинтар. Проблем з комунікацією немає з Офісом президента, бо нема комунікації. Листи надсилаються. Ми годину простояли біля блокпоста, біля Офісу президента, звісно, нас туди не пустили. Канцелярія о 3-й годині дня вже не брала просто слухавку. І вийти лист до нас ніхто не вийшов, тому що ось така у нас комунікація. Пані Віра брала участь у нарадах та прес-конференціях Міністерства у справах ветеранів щодо будівництва кладовища. І її запевняв міністр культури Олександр Ткаченко, що будівництво незабаром розпочнеться. По-моєму, 322 депутати проголосували за цей законопроект. Його мав підписати тільки президент. І якби це сталося до 10 травня, то Міністерство у справах ветеранів, як замовник будівництва, вони обіцяли нам перші поховання вже в кінці літа. А закон до сих пір не підписаний президентом. 20 квітня 2023 року Київська міська рада виділила земельну ділянку під створення національного військового меморіального кладовища в Биківні в Деснянському районі Києва. Проте за 3 місяці справа досі не зрушила з місця. Учасники мітингу обіцяють, що влаштовуватимуть акції протесту доти, доки необхідний для вшанування пам'яті героїв закон не набере чинності. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.